Триває кінофорум у французьких Каннах. Цього року вже традиційно там працює український павільйон. Що там відбувається, розкаже Ірина Іванова. Український павільйон – один з десятків, які вишикувалися на знаменитій набережній Круазет. Звідси відкривається розкішний краєвид на Середземне море. Проте національним представникам, які працюють на цих майданчиках, відпочивати ніколи. Тут просувають кіно. Український павільйон у Каннах відкрився 2008-го і помітно подорослішав за цей час. Збільшилися масштаби вітчизняного кіно. Другий рік поспіль Україна представляє в конкурсній програмі свої повнометражні роботи. Приходять продюсери, дистриб'ютори, режисери, що для мене дивно і особливо і приємно, те, що цікавляться вже конкретними проектами. Приходять китайці і кажуть, о, ваша мавка ще не вийшла в прокат, ми вже так довго про неї чуємо, коли нарешті. Ну, тобто, це вже такий професійний рівень. І також тіше, що нас перестали сприймати як таку країну, яка може надавати тільки сервіс. Нас тепер сприймають як партнерів, з якими можна працювати, можна створювати кінопродукції. Ділові домовленості, світові прем'єри, конкурсні програми – це далеко не все, що пропонує один з найбільших кінофорумів у світі. У рамках Каннського кінофестивалю діє навчальна програма для режисерів-початківців «Сінефондасьйон». Український режисер і сценарист Дмитро Сухолиткий-Собчук бере в ній участь зі своїм повнометражним фільмом «Памфір». У нас вже проведена частина кастингу, у нас вже проведена більша частина вибору локацій. Значить, іде робота дистантна з тими акторами, які були відібрані в другий тур. Ми отримали перше невелике фінансування від Українського культурного фонду. Ну, завдяки ньому ми провели от, власне, цей кастинг. Зараз ми чекаємо на відповіді також від різних фондів і в планах запустити зйомки восени. Тож цілком можливо, наступного року Дмитро братиме участь у фестивалі як конкурсант. А вже завтра в Каннах глядач побачить ще одну стрічку, у виробництві якої брала участь Україна. Це короткометражка «Анна». Режисер Декель Бренсон з Ізраїлю. Продюсери – українці. Цей фільм змагатиметься за золоту пальмову гілку фестивалю в номінації «Короткий метр». З Лазурового узбережжя Ірина Іванова, Володимир Дєдов. Подробиці – телеканал «Інтер».